новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю. Зранку було гучно у Кривому Розі. Від російської атаки постраждали 5 людей. Серед них 10-річна дівчинка. Вона у лікарні. Повідомили у районній військовій адміністрації. Кажуть, у місті пошкоджені навчальні заклади, магазини, готель та аптека. У декількох багатоповерхівках криворіжців вибиті вікна. Зараз на місці розгорнуті штаби, які надають всю необхідну допомогу. Також працюють психологи зі служби ДСНС, які надають потрібну підтримку мешканцям. Тобто, на превеликий жаль, ми маємо негативний досвід вже і велику практику щодо вже третій рік. То налагоджена робота, все працює за, скажімо так, за планом. А вночі росіяни вдарили по Нікопольщині, поцілили дронами камікадзе по Марганицькій громаді, інформують в обласній військовій адміністрації. Яких збитків завдав ворог, ще встановлюють. Люди не постраждали. У ніч на 4 вересня ворог масовано атакував і всю країну. Окрім Дніпропетровщини, росіяни тероризували Львівщину, Івано-Франківщину, Чернігівщину та Тернопільщину. Загалом наші військові збили 29 повітряних цілей, 7 ракет і 22 ударні безпілотники. Атакують росіяни не лише снарядами, а й пропагандою. Нині ворожі телеграм-канали активно поширюють фейк про маніяків із Дніпропетровщини, які начебто були засуджені до довічного, але підписали контракти з ЗСУ та втекли. Насправді ж це вигадка, наголошують у Центрі протидії дезінформації. Такі люди не перебувають у розшуку, а повідомлення про них написане з помилками. Крім того, фахівці додають, в'язні, про яких йдеться, не могли б підписати контракт зі Збройними силами через обмеження, які існують у Міноборони України. Ножем у живіт. У Кривому Розі затримали 41-річного жителя, який вдарив свого знайомого. Інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Кажуть, інцидент стався під час застілля в одному із приватних будинків у Покровському районі. Потерпілого забрали до лікарні. Нападнику вже повідомили про підозру. А у Синельниковому оголосили підозру 28-річному жителю. Він кинув шумову гранату у двері квартири своєї сусідки, а у вікно ще й димову шашку, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Кажуть, між зловмисником і жінкою був конфлікт. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Працював на росіяна, тепер відпочиватиме. Щоправда, в українській в'язниці. У Кривому Розі судитимуть місцевого жителя. Зрадник передавав ворогу дані про дислокацію наших захисників. Про це інформують в обласній прокуратурі. За даними слідства, запроданець знімав на відео військові об'єкти та надавав росіянам координати. Нині ж криворіжець під вартою. Лихоманка, кашель, ломота у м'язах та тілі можуть стати тривожними дзвіночками флірту. І це не про залицяння, а про новий штам ковіду. Чи побоюються цього вірусу дніпряни та чи зросте захворюваність у нашому регіоні восени? Альбіна Гриненко продовжить. Ми вже мало не забули про ковід, як він почав набирати обертів і мутувати. Так з'явився новий штам коронавірусу – флірт. По Україні вже фіксують смертельні випадки недуги. Чи може погіршитися ситуація із захворюваністю на Дніпропетровщині та чи готові до цього жителі? Щороку, особливо в осінньо-зимовий період, пані Олена робить щеплення та профілактику від ковіду. А ще жінка розповідає, довіряє народним методам. Чай з лимоном обов'язково, тоді настойку роблю, часник, лимон і вода. У мене це круглий год. Ми вже до всього акліматизувалися, я вважаю так. Було лячно, як тільки ковід почався, тоді як війна почалася, а зараз... Не боїться коронавірусу і Наталя, хоча вже двічі хворіла. Не вакцинуюся і не боюся. Мені здається, профілактика – це марна справа. І вакцина – не панацея, на жаль. Тут головне – здоровий спосіб життя, який зможе збільшити кількість випадків виживання. А от фахівці таки радять дотримуватися правил профілактики, бо ж новий штам флірт, який пішов від омікрону, має специфічні мутації, кажуть у Центрі контролю та профілактики хвороб. Цей субваріант, він...
має такі специфічні мутації, які дозволяють йому краще з'єднуватися з клітинами організму та уникати імунної відповіді організму. Захворіти на субваріант флірт штаму омікрон можуть також люди, які були щеплені проти коронавірусної хвороби COVID-19. Але імунна відповідь, яка отримується під час щеплення проти коронавірусної хвороби, вона знижує ризики виникнення ускладнень у хворих та, відповідно, знижують ризики виникнення летальних форм. Та які ж симптоми флірту та його профілактика? Тривожними дзвіночками можуть стати підвищення температури, лихоманка, слабкість, кашель, головний біль, втрата смаку, ломота у м'язах і тілі. У групі ризику – люди, які мають знижений імунітет, цукровий діабет, хронічні та серцево-судинні захворювання, а ще люди 60+ та вагітні. І аби уникнути таких наслідків, варто дотримуватися правил гігієни, носити маски, не перебувати у натовпі. Ще робити щеплення. Фахівці наголошують, воно не захищає від зараження, але знижує ризики ускладнень і смерті. Нині на Дніпропетровщині на новий штам ковіду захворіли 5 дорослих і 1 дитина. Летальних випадків не зафіксовано, кажуть фахівці. Проте медики закликають берегти своє здоров'я, бо ж вже восени очікують на погіршення епідемічної ситуації. Альбіна Гриненко, Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Взимку є загроза триваліших відключень світла. Про це інформують у Центрі досліджень енергетики. За словами експертів, ситуація може бути навіть гіршою, ніж у 2022 та 2023 роках. Найбільш проблемні – Лівобережжя та Південь України, адже там великий дефіцит потужностей, а споживання високе. Далі залежить від погоди. Дуже сильно. Тому що якщо погода падає в мінус 10, мінус 12, мінус 15, то давайте будемо відвертими, протяжність відключень може бути і до 12, і 14 годин на добу. Не поспіль, там шматками в графіку, керовано. Українці вміють перемагати. Легкоатлетка з Дніпропетровщини Наталія Кобзар стала чемпіонкою Паралімпіади 2024 у Парижі, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Спортсменка показала найкращий результат у бігу на 400 метрів і завоювала вже третю медаль Паралімпійських ігор. А спортсменка з Дніпра Євгенія Казбекова здобула 2 срібні нагороди на чемпіонаті Європи зі скелелазіння, повідомляють у міському управлінні спорту. Розповідають, дівчина змагалася за першість у 2 дисциплінах – трудність та двоборство. Чемпіонат проходив у швейцарському місті Віллер. З державним гімном, грамотами та оплесками. Так, у Дніпрі відзначили ювілей Університету митної справи та фінансів. Заклад створили 10 років тому на базі 2 вишів – Академії митної служби України та Дніпровської державної фінансової. Зараз в університеті навчається понад 6 тисяч студентів. Університет дуже крутий, дуже багато західів, дуже цікаві викладачі. В мене було вже 4 пари в сумі за цю неділю. Ось, дуже цікаво розповідають, мені дійсно цікаво, хоча в школі я себе так не почувала. На парах дуже багато розповідають, ми дуже багато розмовляємо, вони нам все по полочкам розказують. В університеті митної справи та фінансів до 10-річчя підготували урочисте засідання. У ньому взяли участь студенти та запрошені гості. Загалом зібралися понад сотня людей. На мій погляд, за ці 10 років університет, його колектив доказав, що дійсно те рішення було справді оптимальним. Те рішення було не тільки рішенням того дня, а уряд подивився в майбутнє. В цьому є логіка, і логіка очевидна, і раціональність очевидна. Тобто був заклад, який займався митною справою, був заклад, який займався фінансами.
в принципі, обидва належать до сфери регуляторної політики держави і закривають суміжні ніші. І тому цілком логічно було утворити заклад, який би цей сегмент закривав в плані підготовки фахівців. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.